Євген Маланюк, вірш воякам. Так хутко згасла сяйва слави, так коротко тривала мста. Лягли знесилені літа, на роки, на десятиліття, на всю добу. І сивий згар того нещасного поліття на наших чолах, знаком кар. Куди б не йшли, де б не спинились. Порожнє поле в очах, Щоб серце судорожні ж билось по непереспаних ночах, Щоб серце свій передчувало, останній скорч, а мертвий зір все бачитиме. Даль, навалу і нероскаяний простір.